Любі наші, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи добре ви нас чуєте і бачите? Покажіть, будь ласка, лайк, хто добре чуєте і бачить. Бачу ваші лайки, а когось не бачу. Вмикайте, будь ласка, ваші відео, щоб ми вас могли побачити. Сьогодні буде дуже цікаве заняття. Я вже трошечки знаю, в мене був анонс перед тим, як запустити вас на ефір. Ну що ж, не будемо гаяти часу, передаю вас на дійні руки пані Ольги. Ольга, доброго дня, ми готові. Добрий день. Дуже приємно всіх бачити, народ. Так, хотіла звернутися. От я побачила Полінку, яка нам відправляла відео своє. Поліночка, давай тоді вживу тобі скажу, оскільки ти тут. Ні, давайте почну спочатку. Справа в тому, що зараз згадаю, коли це в травні. В травні ми додатково запустили ще такий проєкт відеовізитка. Якщо, наприклад, ви мрієте зніматися в майбутньому там в кіно, в серіалах або в якійсь рекламі, соціальні ролики, важливо мати відео. Це перше, що просять прислати кастинг-директори. Взагалі, як працює ця штука? Давайте декілька слів скажу. Наприклад, візьмемо рекламу. Є там магазин Фора, який хоче зняти рекламу. Він звертається до певної компанії, де є кастинг-директора, які пропонують акторів на певні ролі. І саме кастинг-директора вони відправляють оголошення. Про те, що ми шукаємо таких-то персонажів для реклами для супермаркету там Фора. І ви дивитеся, якщо ви підходите по віку, якщо ви підходите по типажу, там, наприклад, вони шукають світленьку дівчинку або темненьку дівчинку, тоді ви можете відправити свою заявку. Що включає в себе заявка? Це ім'я, прізвище, ну така основна інформація, декілька фото і відеовізитка. Тобто кастинг-директор отримує про вас об'яву, і він переглядає фотографії і включає відеовізитку. І, звичайно, відеовізитка – це така штука, яка вплине на подальший ваш, як правильно сказати, процес кастингу в цій рекламі. Тобто, якщо буде прикольна відеовізитка, якщо ви заінтригуєте кастинг-директора, вас можуть запросити потім на живий кастинг або кинути замовнику чи режисеру. І ми вирішили для тих, хто хоче, кому цікаво спробувати себе в такому напрямку, записати ці відеовізитки, щоб вони були у вас, щоб вони були у ваших батьків. Якщо ви будете слідкувати за цими кастингами і бачите, що ви підходите по віку, по типажу, ви зможете відправляти цю відеовізитку. Якщо вам цікаво, додавайтесь в цей канал. Ми разом запишемо з вами цю візитку. І тут є два моменти. От в мене просто є знайомі кастинг-директора, яким я скинула вже наші готові відеовізитки. І буває таке, що коли вони шукають когось, вони дивляться свою базу. О, в мене є ось дівчинка Софія, їй 10 рочків, вона якраз мені підходить. Її цьому замовнику. Або, наприклад, вас знайшли і кажуть, а у вас є відеовізитка? Ви такі, да, є, ось дивіться, ось вона така я. Тому, коротше кажучи, якщо вам цікавий цей процес, перше, що ви маєте зробити, це записати прикольну, класну відеовізитку. Тепер переходимо до неї. Що вона має в себе включати? Взагалі вона має бути до 2 хвилин, там має бути коротко сказана основна інформація. Так, там, привіт, мене звати Ольга Канарченко, мені 36 років і я актриса театру та кіно. Я вмію водити авто, я дуже добре володію англійською мовою і я танцюю брейк-данс. Одного разу зі мною трапилася така історія, що, чесно кажучи, я думала, що все, я не залишу живих. Наприклад, да? Це я вигадала плюс-мінус інформацію. Отже, коротенько має бути ваша інформація про вас. Те, що ви вмієте, і далі потрібно розповісти якихось, наприклад, там 3 мікроемоційні історії, щоб ми побачили, наскільки ви емоційно многогранне, скажу так, вибачте, не знаю, як українською, многогранний чоловік. От, можна розповісти якусь сумну історію, щоб ми побачили, як ви переживаєте, як ви співчуваєте цій історії. Розповісти щось комедійне, щоб ми побачили, як ви реагуєте, як ви смієтеся.
Тому що, от, наприклад, Полінка записала, Поліночка, я на твоєму прикладу, в тебе дуже багато того, що ти там займаєшся тим-то, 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 тим-то. Це не важливо. Важливо все ж таки емоційно проявити себе. Десь ти засмучена, десь ти чимось захоплена, десь ти соромишся. Там ми написали спеціально для вас питаннячка. Що тобі не подобається в твоєму характері? Чого ти боїшся? В чому твоя суперсила? Ось важливо відповісти на ці питання, тому що тоді ви проявляєте своє «я» внутрішнє, яке, в принципі, і цікавить режисера. Емоції, те, що ти вставила емоції, це класно, але воно в тебе якось так бігом-бігом. Ось я бігом посумувала, ось я бігом порадила, ось я бігом здивувалася. Не спішіть, дайте нам можливість, щоб ви програли цю емоцію і пережити. Добренько, Поліна? Тобто бажано все ж таки цю відеовізитку переписати. І ще, от до речі, ще я згадала, коли ви записуєте відеовізитку, будь ласочка, зробіть красивий фон. Щоб у вас там не було безпорядка на полу, на ліжку, щоб у вас там не валявся якийсь тапок, щоб у вас була гарна зачіска. Це теж говорить про вашу дисциплінованість. Тобто це теж впливає на вибір режисера, коли він обирає себе акторів. Ви маєте показати, що я порядний, я охайний, я дисциплінований. І це перший момент. І другий момент. Не бійтеся записувати декілька дублів. Коли я записую свою відеовізитку, якісь там проби, в мене на телефоні їх може бути штук 15. Десь я збилась, десь мені не сподобалося, десь в мене щось влізло в кадр. Це теж такий, знаєте, серйозний процес, коли треба виділити час і записати. Тобто, швиденько запишу, один раз пійде. Ні, не пійде. Це теж величезна праця. І взагалі, якби навіть в кіно, от у мене був досвід, я там знімалася в серіалах, навіть режисер, коли в нього красивий кадр, дублі там вони знімають, він все одно робить ще один і ще один. Ну, нехай буде на всяк випадок. І це, в принципі, для вас теж величезна якби така практика, тому що, наприклад, коли знімають декілька кадрів, от, наприклад, коли знімають там серію, якусь сцену, знімають крупним планом, потім знімають загальним планом, потім знімають ось так, наприклад. І ти маєш вивчити, запам'ятати те, що ти робив. Тобто, от якщо я п'ю каву і спілкуюся, да? Привіт, друзі! Я маю це запам'ятати. Тому що коли мене потім будуть знімати на загальному плані, я так само маю зробити. Привіт, друзі! Зрозуміло? Тобто, запис, навіть той самий запис відеовізитки, це вміння себе дисциплінувати і бути уважними. Запам'ятовувати, що ви робите і як ви робите, і це повторювати. Це я до чого веду, тому що там, наприклад, у нас були до того дітки, які один раз записали, я зробила якісь зауваження, вони такі, не буду записувати. Треба звикати до того, що робляться якісь зауваження, і треба ще раз записати, може ще раз, а потім ще раз. Це певний процес роботи, і треба до цього бути готовим. Вибачте, що багато говорила, але насправді, якщо вам це цікаво, треба бути готовим до того, що треба багато працювати над цим. Ще раз наголошую, якщо ви хочете записати відеовізитку, ми вас, або ви, або ваші батьки додаються в нашу групу з цими відеовізитками, ви їх запишете, я обов'язково дам коменти, і якщо треба буде, ми перезапишемо. Навіть можу вам окремо там в лічку кинути приклади. Там зі мною дівчинка поділилася, яка працювала якраз в такій компанії, де вони знімали спеціально відеовізитки, щоб у вас був приклад. Можливо, з прикладом вам буде легше записати їх. Так, це був такий ліричний відступ, тому що я побачила Полінину відеовізитку, я їй не відписалась вчора пізно просто. Побачила Полінку і тому трошки з вами поспілкувалась. Але насправді це дуже круто. Я, наприклад, я люблю театр, я грала до війни в театрі, я люблю виходити на сцену, це величезне задоволення. Кіно – це зовсім інша історія, це зовсім інший вид мистецтва, але він не менш крутий. І коли там мене запрошують на якісь зйомки, я
дуже хвилююся, бо я рідко знімаюся, але коли знімаюся, це кайф. І я бажаю кожному з вас, якщо у вас є ця мрія, потрапити на знімальний майданчик. І це не обов'язково, ну я просто сама живу в Києві. Так, в Києві багато можливостей, але насправді не тільки в Києві проходять зйомки. Там, наприклад, я в Львові бачила, збираються також людей в інших містах. Теж, ну просто я не дуже цікавлюсь. Одним словом, якщо є бажання, якщо ви готові працювати, я впевнена, кожен з вас матиме таку можливість. Просто теж треба не чекати, а щось робити для того. Вибачте за мій величезний виступ. Я вас напрягла трошки чи ні? Ні, слава. Бо всі такі сидять. О, Боже, Оля, перестаньте. Да, все, бачу. Ліна жила, Софія жила, Настя, всі посміхаються. Ну, почти всі посміхаються. Окей, добренько, рухаємося тоді до нашого заняття. У нас сьогодні просто тренінг, сьогодні з вами і включимося, спілкуємося, ну, в плані тренінгу. Але для початку, як завжди, робимо нашу розминку. Я її робила з молодшою групою, але з вами все одно з задоволенням зроблю. Поїхали, артикуляційна розминка, 10 разів посміхаємося, широко. Опачки, які люди до нас завітали! Йо-моё, вибачте за мої емоції, просто я раптом побачила Марію Біліченко. Привіт, Марієчка! Марія в мене просто одна з перших учениць ось тут в Зумі разом з Софійкою Матійчук. Але Софія Матійчук стабільно ходить, а Марія десь пропала. Але я, мені вже цей був спойлер, мені сказали, що ти була в бабусі, так, Марія? Без інтернету. Правильно, теж треба відпочивати. Бо я, наприклад, вже залежна від цього соцмережі. А Марійка молодець. Відпочила на природі з рідними. Клас. Молочко пила? Є у бабусі коровка? Ну все, літо прийшло. А, нема коровки? Я зрозуміла. Ну окей, ви слухайте. Просто мені іноді теж хочеться з вами просто поспілкуватися. Тому в мене сьогодні дуже багато відступів. До речі, я молодшим пропонувала, можемо якось теж попросити у наших адмінів зробити нам таку годинку, посиділку, балачок, коли ми всі просто поспілкуємося. Якщо ви хочете, лайк, якщо хочете. Якщо хочете, тоді пишіть в коментарі, щоб бачили це всі. Все. Ну, як мінімум, Даша вже побачила наші лайки. Ми хочемо цей поспілкуватися. Я передам. Окей, все, тепер, мабуть, 100% все лічного. Переходимо до нашої розминки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Угу. Далі, піднімається тільки верхня губа, зуби закриті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10. Нижня губа опускається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Молодченки, розслабили губки. Є, рухаємося далі, склали в трубочку. Угу. Рухаємося вгору, вниз, вправо, вліво. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Кругові. Вісім. В іншу сторону. Вісім. Кстати, от якраз я розповідала про відеовізитку Марія Біляченко. Ми з нею записували 3 рази, от, і я вдячна Марії, що вона нормально приймала зауваження, і дійсно з кожним разом вона записувала все краще і краще. Ми зробили той ідеальний варіант, який нам потрібен. Це говорить про те, що я не здаюся, я приймаю зауваження, я готова працювати, поки не вийду на результат. І це круто. Рухаємося далі. Розслабили губки. Об'єднюємо, робимо цьомчики. Широка трубочка. Поїхали, 10 разів. Є.
переходимо до язичка, робимо язичком кругові перед зубками в одну сторону і кругові в іншу. Поїхали. І в іншу. Знову вправо. І вліво. Я розслабила язичок. Широко відкрили ротик. Дістали язичок, робимо маятник. Поліночка. Ширше поліна. Угу. Софія. О, Софія, молодець. Угу. Угу. О, я дивлюсь, до нас Злата залетіла. Ірина, Настя. Ірину Поліщук, перепишіть, будь ласка, на Настю. Настя рішила сьогодні психануть, дві актерські провести. Угу. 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 Ліна, ширше ротик. От правда ж, коли ми геть відкриваємо, язичок взагалі не напрягається. А відкрити ширше, язичок він має аж ось сюди дістати. Тобто одна справа, коли він ось так працює, і коли він ось аж так працює. Тому я прошу відкривати широко. Угу. Є. І тепер язичок виходить і лягає на місце. Поїхали. Поліночка, ширше ротик. Не закриваємо. Ротик не закривається. Дивіться. Ха. У мене весь час він куполом тримається. Тільки язичок туди-сюди, туди-сюди. Народ, ви розумієте, що ви зараз можете язика показати всьому Ютубові? Тому вмикайте камеру, у вас така унікальна можливість. Да, Даша, вмикай камеру. Окей, розслабили язичок. Зробили парус, язичок приклеїли до зубів. І він у нас не напрягається, на слово вилетіло з голови. Надувається, господи, надувається, як парус. Поїхали 10 разів. Угу. Поліна, молодець. Угу. Угу. Боже, Даша, яка послушна. Послушна, як буду українською? Вихована. Вихована, дякую, дівчинка. Угу. Угу. Є. Умнічки, розслабили. І остання вправа – гамбургер. Зубки стиснули, і язичок намагається втекти скрізь зуби. Робимо 5 разів. Угу. Угу. І останні, да? Бо я щось трошки збилася. Є. Розслабили обличчя. Є. Так, і ми зараз з вами згадаємо наші скоромовки, але трошки інакшим способом. Нас Даша зараз виведе скоромовку, можливо, хтось не знає, щоб ви могли читати. Але фішечка в чому? Дивіться, кожен зараз з вас обирає певну емоцію. Тобто, прочитати цю скоромовку злим, здивованим, зі страхом, щасливим, розгніваним, будь-яка емоція, яку вибираєте ви. І дивіться, ми вам звук включати не будемо. Тобто, ми нібито будемо дивитися беззвучне кіно.
інші всі мають догадатися, в якій емоції ви зараз знаходитеся, що саме ви зараз переживаєте. І будемо казати свої варіанти. Зрозуміли, народ? Право. Покажіть лайк, хто розуміє. А, все, всі дорослі люди, їм же ж більше 10 років. Оля, що за це питання? Тоді, хто готовий, відправляємо свою ручку, хто хоче почати. Дивіться, Даша вивела скромовку про бабу, ви, якщо хочете, можете свою якось розповісти. Це так, просто для вас підказочка. Значить, в мене перша... Софія Матійчук. Да, і от в мене також. Тоді зараз всі дивимося на Софійку. Давайте так, хто знає відповідь, ну, хто там, є якась пропозиція. Зараз... Скажіть, будь ласка, ви Софію бачите на своїх екранах? Все добре, класно. Можемо їхати, Софія. Так, все, поїхали. Угу. Так, Ліна підняла ручку, вона хоче дати відповідь, да? Прокоментувати Софійку. Включіть, будь ласка, Ліні. Привіт, Ліна. Сонливість. Ну, сонливість, втома, так можна сказати, тут воно поєде. Класно, молодець. Бачите, Софійка взяла ще ось собі таку штучку, ну, це акторська спостережливість. Тобто вона включила, типу, вона зьовує, десь вона така втомлена, вона підключила пластику до своєї розповіді. Супер, класно. Наступна Настя Брезна. Тільки давайте так, те, що в нас було, тобто сонливість, втома, вже це прибираємо, цю емоцію, вона вже в нас була. Дивимось на Настю. Угу, так, хто ще в нас є, крім Ліни? Піднімайте ручку, хто ще хоче дати свій варіант відповіді. Ага, Марія не знає. Так, давайте домовимося. Технічно піднімають ручку ті, хто буде читати скоромовку, а фізично в камеру, щоб я бачила, що ви здогадалися, яка емоція. Так? Давайте так будемо робити. Ага, Софія, ось бачу, Софія Білівцова ручку піднімає. Так, ну, на мою думку, тут щось зв'язано з радістю. Угу. Або, ну, радість, на мою думку. Да, я так подумала. Скажи нам, будь ласка, це вірно чи ні? Так. Так, да, молодець. Була така акуратна посмішка, тобто не ге-ге-гей, а просто людина радіє від того, що вона розповідає. Молодець, Настя. Так, наступний хто в нас? Поліночка наступна в мене. Поліна, зараз сідемося на Поліну. Угу. Так, здогадалась Ліна. Ой, Марія, Марія, привіт. Давай спробуєш ти. Я думаю, я дивилась на неї, і я думаю, це або здивованість, або я тоді не знаю, що може бути. Ну, я, в принципі, в мене було, знаєш, як таке коливання між здивуванням і десь страхом. Типу, ну, наприклад, можна підкласти там історію. Ні-ні, Поліна, не треба стрибати з камня в воду, ти можеш покалічитися. Тобто, типу, це прикольно пригнути зі скали, але це реально стрьомно. Десь ось якісь такі, знаєте, переходи. Олечка, пропоную послухати ще декілька думок від Аліси і Анфіси. Так, Анфіса, як ти думаєш, яка це була емоція? Я думаю, що це було здивування. Здивування. Дуже дякую. Аліса, ти як думаєш? Так, я теж думаю, що це було здивування. Поліна, розвій наші всі сумніви, будь ласка. Це здивування реально і трохи переляк. Переляк. Ага. А скажи, будь ласка, ти підкладала історію з кульбаби чи якусь іншу історію, коли казала? Оцю, заболіли зуби в зебра. Ага, все. Тобто, ну, в принципі, так, блін, якщо не лікувати зуби, то все, ти будеш без зуба. Ну, так, да, логічно. Окей, молодець. Трошки треба було додати ось цю, ну, я бачила просто, ти за волосічка трималась, десь там за вушки, типу, о, це страшно-страшно. Тому от в мене було
як сказати, от сплетіння здивування і страху. Окей, дякую, Полінці. Рухаємося далі. Хто в нас наступний? Беленді, Софія. Софія, я прошу. На Софію. Мені здається, Софія тільки накупила морозиво, і воно просто впало. Знаєте, цей ріжочок просто впав. Нічого собі, Даша там навіть ріжочок побачила. Так, є варіанти? Ручок не бачу. Златка. Я думаю, це або здивування, або переляк. Софія, зараз вимкну мікрофончика, ми тебе чуємо. А можна ще я скажу, оскільки в нас, бо я ж якби теж себе перевіряю. Мені здалося, що десь Софійці нібито соромно було. Боже мій, ну що ж ти робиш, чудо ти юдо. От щось таке мені здалося. Я не знаю, чи як це пояснити. Чи тобі соромно за цю людину, чи там за того кажана. От щось такого плану. Мені здалося. Софія, розвій наші думки. Ну я інше, я плакала. Тепла, це в тебе був сум? Угу. Я ж казала, що морозиво впало. Ну, десь, можливо, ну, взагалі, такий ледь помітний був сум. Тобто, знаєш, ну, геть не... Коли ми сумуємо, у нас взагалі обличчя таке, знаєш, десь не в реальності, от мені здається. Ну, от десь мають бути майже ось... Ну, Ліна зараз кепкує, от в тебе такий, знаєш, комедійний сум. Як мала дитина, ну, будь ласка, ну дайте. А от якщо справжній сум зіграти, розумієте? Ну, для дітей, ну, навіть, блін, навіть коли ми граємо дюймовочку, от у нас була вистава дюймовочка, в мене там діти в ній грали. Але все одно той факт, що маленька, красива дівчинка по касті, так, вона виходить заміж за крута. Вона більше ніколи не побачить сонечка. Вона все життя буде сидіти в темному, страшному підвалі. І вона буде жити зі страшним крутом. Розумієте? І тут просто головне от відчути ось цей біль. І тоді одразу пропадає посмішка, одразу з'являються десь якісь сльозки. Взагалі ось такі серйозні емоції дуже важко програвати. Але Софійка молодець, що не побоялася, взяла цю історію. Окей, дякую, Софійчка, тобі. Рухаємося далі. Анфіса. Дивимось на Анфісу. Угу, є, так, Ліна перша підняла ручку, і Марія бач. А, потім ще вона зла. І Христинка піднімала ручку. Ліна, прошу. Мені здається те, що їй, якби, все одно. Угу, да, мені, до речі, теж таке здалося. Марія. Байдужість. О, дякую. Марія Біляченко, прошу. Я так дивилася, вона ось так сиділа, ні, ото, вона і мріяла, і байдуже було. Угу. Десь от не до кінця зрозуміло, да, тобі Марічка була, не визначилась для себе. Окей, Злата ще бачу ручку тримає. Я думаю, що це задумчивість. Ага, задумалась. Угу. Окей, і Христинка. Мені здалося, що вона задумалась і трішки їй байдуже. І байдуже теж. Окей, Анфісочка, будь ласка, що ти вкладала? Яку емоцію? В мене була скучність. Ага, скука, типу мені. Угу. Окей, добре. Десь, я розумію, ось ця ручка є, типу, о, Боже, яка нудятина ця акторська майстерниця. Ну, коли вже буде той екшен? Йо-майо, ну, скільки можна сидіти? Це бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Є. Можливо, десь треба, знаєш, було, Анфіса, додати такої прям, ну, в хорошому сенсі, типу, знаєш, такого кислого, кислятіни на обличчі.
І от скептису, типу, знаєш, о Боже, Оля, яка ти нудна, якщо б ти тільки знала, скільки можна. Можливо, тоді побачиш, у нас все ж таки якась трошки інша задумчивість, цікаво, чи як воно буде, а не було ось цього негативу, бо коли ми граємо скуку, я сьогодні щось, вибачте, дуже багато російськомовних слів, щось я соображаю погано. От, все одно має бути такий трошки негативчик, так? Коли нам скучно, нам не подобається, це погана емоція. І от нам не вистачило твого скептису. А так, молодець, непогано. Те, що підключаєте ручки, тобто це нам допомагає зрозуміти, що за емоція. Так, окей, наступна в нас хто? Ліна. У мене. Ліна, прошу. Угу, так, перша ручка була від Софії Матійчук. Софія, прошу. А далі Марія Біліченко. Мені здається, вона отак от нібито отак от зла, наприклад, на малюків, і отак от їм каже, не треба так робити, ну, якось так. Повчала, виходить, так? Кричала і повчала, що не можна, то ти тут робити. Угу, да, согласна. Але давайте швиденько Марію Біліченко, що вислухаємо. Як по мені, то це злість, і злість, і одночасно, і повчає. Угу. Злиться і повчає. Угу. Так, добре, Злата і Софія Білівцова, ще бачу ручку. Злата, Софія, Настя у нас залишилася. І ще я хотіла сказати, ну, да, це розгніваність, це розгніваність. Аж розгнівалась. Угу. Окей, Софія. В мене думка схожа, як у інших, але я все одне їй скажу. А на мою думку, вона сварить когось. Сварить. Наприклад, як мама сварить маленьких дітей. Угу. Окей, молодець, дякую, Софійка. Настя, прошу. Мені теж здається, що вона когось сварить або когось повчає. Угу. Може якусь дитину. Дитину, да? Одразу здається, що дитину. Окей, Ліна, давай. Ліна, в тебе є молодші братики чи сестрички? Ні. Я ще вкладала, коли робила так, я думала завжди, ну як так можна? Угу, я, да. Типа, ну це ж елементарні якісь речі. Тобто, дійсно, і сварила, і повчала, ну як так можна себе поводити? Бачиш, ми тебе зрозуміли. Але тут знову ж таки і міміка обличчя, і плюс руки, які допомагають нам зрозуміти. Бачите, ми не чуємо тексту, але ми розуміємо, що відбувається, що щось, ну, конкретна ситуація відбувається. Добре, дякую, Ліночка. Наступна в нас стоїть Марія Біляченко. Треба трошки швидше, що я бачу, щоб ми встигли всі. Угу. Угу, цікаво. Ага, окей. Давайте Софії Білівцові дамо слово. Софія, прошу. На мою думку, Марія передала емоцію здивування або задумливості. Що угу. Вона задумалась, читала і задумалась. Або ще якісь питання в неї возникли. Угу, угу. Я зрозуміла тебе, да, є цікава думка. Так, хто в нас ще ручку? Настя Брезман руку піднімає. Настюша, прошу. Мені здається, що вона так читає і не розуміє, така ще в той час така думає, що це значить, як так? Угу. Да, мені теж, тобто нерозуміння того, що їй кажуть, да, от якось серйозно, в нас більше не буде акторської майстерності. Як це таке? Чому цього не буде? Дивно. Щось Оля цей передумала. Ну, от я завжди просто намагаюся підкладати якусь для себе ситуацію, мені тоді легше розуміти. Угу, так. І давайте Анфісі дам слово. Анфіса теж тримає ручку. Мені здалося, що це якось їй було інтересно, що це там той крокодил робить, навіщо він то робить. Там...
і якесь здивування ще було. Ага, да, да, от здивування теж. Так, окей, давайте цей декілька почули варіантів, дамо слово Марії. Я просто переживаю, щоб в нас всі стигли, бо час взагалі ж капець, як швидко летить. Прошу, Марічка, твоє слово, висновки. Ну так, в принципі, це правильно, а взагалом я така, стоп, що? Не зрозуміла, а чого? Тобто здивування і невіра в те, що ти кажеш. Ти здивована в те, що тобі кажуть. Є. Супер, дякую. Так, наступне в нас. Хто, Дашуля, в тебе стоїть? Настя? Анастасія? Анфіса. Ой, Анфіса, пробачте, будь ласка, Аліса. Ага, Аліса. Дивимось на Алісу. Так, ваші варіанти. Софія Матійчук, бачу нам ручкою. Маша. Так, Софія, прошу. Ну, мені здається, вона щось доводить. От їй вже багато разів сказали, що вона ще не так, але вона все одно доводить і прямо кулаком по столу б'є. Так, хочу думати. Відстоює свою думку. Хорошо. Так, Софія Білівцова. От у нас майже одні й ті самі. Молодці, не бійтеся, ми можемо помилятися, але це може бути проблема не наша, що от ми неправильно зрозуміли. Можливо, це виконавець був неточний, але завдяки тому, що ми спілкуємося, що ми висловлюємо думку, що ми ділимося своїми враженнями, це тільки вам в плюс. Прошу, Софія. Мені, на мою думку, там була емоція злість, що прям злість. Тот самий момент, коли били кулаку по столу, це вже це схоже на злість. Ага, окей, хорошо. Так, Ліна Шеліган, теж ручкою, так ти ж тримаєш? Я думала, що вона така важлива людина, так руки склала, така, що вона важлива якась. Скажімо так, займає керівничу посаду, да? Такий сидить так. Директор, в неї проходить конференція, вона каже, чого не виконали план? Треба було здати 20 сумок з малюнком прапору України, а ви тільки 5 зробили, що це таке? Лінтяюги, скільки можна так робити? Повиганяють з роботи, будете сидіти там без роботи вдома. Ну, окей, може бути, так. І Анфіса, давайте Анфісі дамо слово, і потім Аліса, висновок. Мені здалося, що то якась злість, вона з якоюсь злістю, і теж якийсь там керівник. Я єдине, щоб від себе додав, возмущення, от я чогось відчула, блін, не знаю, як буде щось українською сьогодні, але от возмущається для мене було такий момент. Давай, Алісочка, твоє слово. Ти підкладала емоцію. Емоція злість. Злість. Є. Все чітко. А ким ти себе уявляла? На кого ти кричиш? На кого злись? Хтось щось зробив, наприклад, пролив на якусь мою картину воду або ще щось. Ага, а тепер трошки, дякую, Лісочка, молодець, таке трошки додам зауваження, тобто не наприклад. Олітка. Директор, я зараз буду давати наганяй своїм робітникам. І коли ви підкладаєте конкретну ситуацію, може, я буду ким-то і на когось я, і виходить ваша емоція, вона трошки розпливається. Перед тим, як казати скоромовку, от ми якось, я просто весь час не вистачає часу, але в мене є ця вправа, ми до неї дійдемо. Дивіться, швиденько скажу. Ми беремо історію, наприклад, донечка розбила улюблену вазу мами, і мама прийшла і дає дитині наганяй. Є конкретна ситуація, так, сталося. І ви спілкуєтеся між собою не тим текстом,
Віка, ти що, не можеш обережно гратися? Навіщо ти розбила мою вазу? Я її так люблю, мені там наш тато подарував на наше першому побаченні. А ми з вами будемо спілкуватися скоромовками, розумієте? І тоді, коли у вас є конкретна ситуація, навіть скоромовкою спілкуючись, ви зможете розгадати цю ситуацію. Якось обов'язково спробуємо. Це складно, але якщо ви будете максимально точними, це реально. Добренько. Аліса, дякую, дуже класно продемонструвала свою злість. Мені сподобалось. Так, наступний хто в нас? Дашунь? Наступний у нас Женя буде. Женя, прошу. Прошу, Женя. Дивимось на Женю. Угу, так, Ліна, Софія підняли ручку, прошу. Софія, прошу. На мою думку, Женя хотіла передати емоцію або ж з того моменту, коли їй все одно, або коли вона, коли з нею щось сталося таке, щось погане, що її розсердило. І потім вона почала читати скоромовку. Угу. Така в мене невелика думка. Типа змущення тим, що сталося, типу, так? І не так, сподобалося. Так, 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 так. Угу. Хорошо, Ліна, твій варіант? Я побачила, як Женя відкривала рот так широко, і я думала, що вона хотіла донести там, до дітей, до когось цю думку. Ага, зрозуміло. Те, що вона говорить. Вже на грані, типа, 2 + 2 = 4. Може бути, до речі, може бути. Окей, Настя Брезмен теж ручку підняла. Настенька, прошу. Не вимикай мікрофончик, я вимикаю. Мені здається, що вона якось спокійно, але вже комусь так пояснювала, що вона так чітко вже відкривала рот, що вона вже зривається, от комусь так щось говорить, щоб зрозуміли, наприклад, якійсь дитині. Або з комусь дуже спокійно свариться і комусь щось пояснює. Я зрозуміла. Так, Женечка, прошу тобі слово. Ти була плюс-мінус, знаєш, така спокійно, але настільки сконцентрована в тому, що ти казала. Мені десь казали, здавалося, що ти зараз, як правильно сказати, не те, що попереджаєш, угрожаєш. Ось, типу, ще раз ви візьмете мій телефон без мого дозволу, бережіться. Я вам таке зроблю, запам'ятайте на все життя. Ну, мені здалось. Я була з захопленням. З захопленням? У тебе був такий трошки, знаєш, стриманий погляд. Тобто, коли ми захоплені, тобто, вау, яка сукня красива. Тобто, це все одно захоплення, це більш така, знаєш, позитивна емоція. Типу, а в тебе такий, знаєш, був погляд більш строгий, як для захоплення. І бачиш, це не тільки я, мені здалося, а й дівчата. Тобто, або вчитель, який намагається довести свою аксіому. Трошки десь ми розійшлися з тобою. Хоча погляд був дуже хороший. Така, знаєш, це було енергетично заряджено. Але от захоплення не вистачало посмішки і захвату, коли ми говоримо про захоплення. Добренько. Все одно добре. Трошки, бачиш, ми з тобою не зійшлися в думці, але дякую, що не побоялися. Так, далі. Хто в нас ще не був? Час летить. Давайте так. От давайте кожен один, хто першу ручку піднімає, робить комент і одразу розкриваємо, бо я ж хочу, щоб всі ручки встигли. У нас ще 4 ручки є. Златка, ти готова? Давай, Златка. Сидить з покропки, пить покропки. Виключіть Златі мікрофон. Ми не маємо її чути. Вибачте, будь ласка, давай наступну. Златуся, пам'ятаєш, так, що ми включаємо якусь емоцію? Угу. Давай, ще разок.
Угу, є варіанти. Софія Білівцова в нас підняла ручку перша. Давай, Софійка. Мені, на мою думку, це знову або злість, або щось доводить, що злата комусь щось доводить, що прям емоції такі, що вона з ким-то сварить і доводить свою думку. Угу, хорошо, доводить. Так, ну давайте ще Ліна, Софія підняла ручку, давайте дамо слово. Томатичка і Ліна. Я вважаю те, що вона прямо наголошувала те, що це прямо наголошувала на цьому, прямо на правилах чи прямо на головних словах. Наполягала. Тобто вона тільки що наполягала на своєму. Окей, і Софія Матійчук, твоя думка. Що тобі здалось? Ну, мені теж здалося, що вона доводить, але очно. І, ну, вона дивилась так, нібито вона хоче зрозуміти думку співрозмовника. Угу. Ух ти, то прикольно. Так, хорошо, Златочка, скажи, будь ласка, яку ти емоцію вкладала? Що ти хотіла нам сказати? Злість. Це злість. Угу. Ну, твоя злість була тоді занадто спокійною. Мені здається, коли ми максимально злі, ми, у нас погляд такий більш яростний. Тобто ти була... Трошки, знаєш, ну якщо розділяти злість там на декілька рівнів, то ти була десь на першому рівні. Не вистачало. А ви не забувайте, коли ми, наприклад, ми ж зараз без тексту, тобто тільки картинка, і тут краще все ж таки робити її більш яскравіше, щоб ми змогли здогадатися. Не вистачило нам твоєї емоції, тобто більше треба було себе розкрити. Так, окей, в нас ще Анастасія, давайте Анастасія, і потім Софія Білівцова на закуску. Настюш, вімкни, будь ласка, твій мікрофончик, щоб ми тобі... Точніше, поки не вмикай, вибач, будь ласка, в мене вже інша історія. По привичці. Вмикай тоді емоцію, вибачте. Дивимось на Настю. Угу, класно, очки так Настя прикольно обіграла. Круто, круто. Я прямо от, все, мовчу. Давайте Настя Брезмен. Настя, прошу. Мені нагадало вчительку з української мови, яка дивиться на твори всіх учнів. І отак дивиться і дивується, і взагалі нічого не розуміє. Ось це таке здивування. Типа, молодежь, молодежь, вчиш ваш, вчиш, а ви пишете помилки. Без слова і без крапок, так? Да. І це дуже класно. От, Настьона, тобі Анастасія, яка тільки що казала, розповідала свою скоромовку, це комплімент, тому що, бачиш, Настя Брезмен, вона прям згадала конкретного вчителя. Бачиш, вона навіть сказала вчителя української мови. Тобто, наскільки ти... Ми зараз дізнаємося, ким ти була, але це дуже круто, що ти викликала у Насті Брезмен конкретну емоцію. Це дуже круто. Так, прошу, Ліна і Софія ще тримають ручку, дамо їм слово. Прошу. Я подумала те, що вона, ну, вчитель, але коли вона зняла очки, мені подумала, що вона фотографує і шукала позу. Ага. Ого, нічого собі, прикольно. Хто зняла, чи знімала відео, чи щось таке подібне. Ага, окей, хорошо. Бачите, у кожного своя асоціація, класно. Софія Білівцова. У мене три варіанти. Перший варіант. Вона щось розповідала з захопленням. Захопленням. Другий варіант. Вона щось розповідала з загадкою. Так, що вона щось скриває, бо розповідає так. Інтригує, типу, так? Так. І третій варіант, це, як раніше казали, це вчити. Ага. Щоб вона дивиться, як вчитель, емоції вчитель. Хорошо, зрозуміла. Настінька, розкажи, будь ласка, якщо ти грала якийсь конкретний образ, скажи, ким ти була і що ти намагалась передати? Це була така здивованість, та може бути
з інтересом. Та ця емоція нагадала вчителю, угу. Так? Зрозуміло. А ти була просто Настею, ти не грала, не брала собі якогось персонажу, так? Ні, я не намагалася брати персонажі, я намагалася передати емоції. Прикольно. Але бачиш, наскільки ти була така цікава, що у нас одразу з'явився образ вчительки. Дуже класно, дякую тобі. Цікавість тактика, типу, ви в джинсах в школу прийшли? Ви що, не знаєте, що можна ходити тільки в спортивних костюмах? Окей, хорошо. Так, і Софійка Білівцова, дивимося на Софію. Наконець, да, Софія? Окей, давай. А, слухайте, може бути. Так, є варіант, є варіанти у Ліни, у Софії, бачу ручку, і у Насті. У нас этот три отличника, які завжди є що сказати. Так, поїхали. Вона була перша в мене. Ліна, прошу. Коли вона так відводила взгляд, я думала, що там її любимий, і вона така, ні, щоб не подумала, що це вона любить того. Ух ти! І вона ще так сміялася. Коротше, в нас тут починається бразильський серіал. Окей, Софійка. Матійчук. Мені здається, вона от мала вивчити якийсь текст, і от зараз вона його розказує, але трошечки не пам'ятає, там нібито хтось стоїть, хто може підказати, і вона отак от. Ага, то, вау, круто, теж прикольно. Блін, і кожна історія цікава. Так, хорошо, Настя Брезман, твоя історія. Мені здається, що вона з кимось спілкувалась. Спочатку вони щось говорили, просто вона не дуже так емоційно говорила, щоб бути злою. Вона щось спочатку посварилась, потім помирилась, потім посміялась. Мені здається, що це вона з подругою якоюсь говорила. Коротше, для Насті Брезман Софія зіграла цілу сцену, скандал, інтриги. Прикольно, слухайте, як цікаво. Мені спочатку, я теж трошки розгубилася на початку, потім дивлюсь, вона нібито дивиться в сторону, і чогось мені здалось, ніби вона секрет якийсь розповідає. А потім, коли почала Ліна розповідати за хлопця, така, а може вона пліткувала, типу, а ви бачите? Там у Олі нашої вчительки якась труба, бачите, бачите? Капець, що вони там та труба ділять? Тут, типу, знаєте, як сплетничають з кимось. А я бачу, Анастасія в нас ще ручку підняла, в мене з'явилась. Давайте Насті ще дамо, і потім Софія нас всіх розставить по місцям. Настя, вже вимкни, будь ласка, мікрофон. Я вважаю, що це було розповідання якоїсь історії, спогади і захоплення подружці. Як? Зрозуміло. Історію подружці. Воно таке було. І секрет якийсь може бути. Да. Дівчачі, ну, грубо кажучи, сплетні, але сплетні вони якось так асоціюються з чимось таким поганим, а тут іменно що таке случилось, зараз розкажу. Окей. Ну, давай, Софія Білівцова, розказуй, що ти там вклала в свою скоромовку. Чесно кажучи, мені всі варіанти дуже сподобались. Я навіть з деяких посміялася, просто мені вони сподобались. Тільки в дані, коли я читала скоромовку, я зробила одну помилку, коли я читала, я трішки не так прочитала слово, що отак от відвернулося. І це движення, можна сказати, дало роздумати саму історію, а я сама по собі хотіла щось з загадкою розповідати, але через мою помилку мене не зрозуміли.
Тобто ти... А так мені все сподобалось. Ці варіанти дуже круті, дуже веселі. Я зрозуміла. Але ти хотіла розповісти цю історію як якусь інтригу, да? Зацікавлена. Ти була зацікавлена. Угу. Окей. Просто, Ліна, ти переживаєш, потім програєш кожну емоцію, яку беруть дівчата, бо в тебе зразу, коли хтось щось каже, в тебе якась така емоційна картинка виходить. Серйозно? Це в тебе була така зацікавленість? Та капець, я б зовсім інакше це зіграла. Окей, хорошо. Ліні треба грати в комедійних ролях. З перебільшенням. Окей, народ, слухайте, я взагалі планувала, що це в нас буде одна вправа із п'яти, але ми щось всі так розійшлися, і мені дуже приємно, що ви піднімаєте ручки, що ви теж хочете говорити, висловлювати свою думку. Дуже приємно, було дуже цікаво, і ми будемо, я ж кажу, до скоромовок повертатися, але трошки в інших варіаціях, в інших вправах. Величезне вам дякую за заняття, ви, як завжди, круті і неперевершені, вмієте мене здивувати, і зустрінемося з вами в четвер. Так, в четвер. Добре, дівчатка, ви неймовірні, як завжди, чесно кажучи, отримала неймовірне задоволення наглядати за вашою роботою, тому я з вами не прощаюсь на сьогодні, сподіваюся вас бачити на наступних заняттях. Олечка, гарного вам дня, це було неймовірно круто. Всім побачу, Марія, бачу. Бувайте, бувайте. Все, дякую вам величезно. Бувайте, мої дівчата, хороші. Я з вами не прощаюсь. Кожну з вас я хочу сьогодні ще бачити. Бувайте.